Сьогодні 30 серпня і, як завжди, у цій порі до вашої уваги добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю! У цьому випуску про таке. Згарище відділення нової пошти номер 1 у Мукачеві обстежують правоохоронці. Жителі Виноградівщини вкотре вийшли на дорогу, перекривши проїзд автомобілістам. Мукачівські депутати схвалили приєднання трьох сільських громад. Щорічно спартакіаду серед патрульних поліцейських провели у Мукачеві. Кабмін відклав підвищення ціни на газ ще на місяць, до кінця вересня. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні Кабінету міністрів. Нагадаю, спершу уряд планував, що спецзобов'язання із продажу газу населенню і теплокомуненерго діятимуть до 1 квітня 2018 року. Пізніше їх продовжили до кінця травня. Згодом Кабмін відтерміновував подорожчання ще двічі – до кінця липня і серпня. Підвищення ціни на газ – це ключова умова для отримання чергового траншу від Міжнародного валютного фонду. Переговори із МВФ досі тривають. Наступна місія фонду прибуде до Києва 6 вересня. За підсумками цього візиту і буде прийнято рішення про виділення траншу. Згарище відділення нової пошти номер 1 у Мукачеві обстежують правоохоронці, аби з'ясувати причини пожежі. Нагадаю, складські приміщення зайнялися ввечері 25 серпня. Гасили вогонь рятувальники не тільки з Мукачева, а й із сусідніх населених пунктів і районів. А тим часом клієнти компанії експрес-доставки «Нова пошта» продовжують приходити із вимогою дізнатися, бодай якусь інформацію щодо втрачених посилок. Нові подробиці масштабної пожежі з'ясовували і наші журналісти. Приблизно 6 годин рятувальники гасили пожежу, яка охопила складські приміщення першого відділення нової пошти у Мукачеві ввечері 24 серпня. Як кажуть очевидці, спершу почули звуки, схожі на вибухи, а через деякий час із приміщень пішов дим. Перший виклик отримала служба приватної охорони «Зодіак». Десь у 20:40 надійшло повідомлення з пульта цієї київської фірми охорони на наш пульт централізованої охорони. І наша група реагування виїхала на кооперативну 4. Обстеживши цей об'єкт, наші працівники побачили, що йде вогонь із самого приміщення середини нової пошти. Ексклюзивні кадри зовнішніх камер відеоспостереження телеканалу М-Студіо надали власники приміщення товариство «Закарпатінвестгруп». Як бачимо, о 20:42 у вікнах стало видно відблиски спалахів з проміжками у кілька секунд. Згодом полум'я за вікнами стало суцільним. Через 4 хвилини на місце приїхали представники приватної охорони «Зодіак». Камери відеоспостереження запрограмовані фіксувати рухи та певні точки, одна з яких – дах будівлі. На відео бачимо, що ніякого займання чи диму на даху, де розміщені сонячні панелі, не було. Телеканал М-Студіо звернувся із запитом до компанії «Закарпатенергоресурс», власника панелей, чи були вони підключені до мережі. Відповідь отримали наступну. Сонячні панелі до енергомережі підключені не були. Більше того, не була змонтована і трансформаторна станція, необхідна для роботи цих батарей. Гасити пожежу направили чергове відділення пожежно-рятувального загону, однак оцінивши масштаби пожежі, управління ДСНС залучило додаткові сили та засоби. Вогнеборці прибули з Іршави, Сваляви, селища Середнє, допомагали добровольці села Дерцен. О 2:40 пожежу вдалося ліквідувати повністю. Вогнеборцям все ж вдалося рятувати, поруч розташовані сусідські складські приміщення, адже існувала реальна загроза перекидання вогню і на них. Щодо постраждалих та загиблих, то їх наслідок відповідного загорання немає. Тим часом на офіційній сторінці нової пошти запевнили, клієнти, чиї відправлення були ушкоджені, отримують компенсації. Виплати вже розпочалися. Як повідомив співзасновник нової пошти Володимир Поперешнюк, відділення в Мукачеві відновлює свою роботу. Далі цитата. «Навіть більше нам вдалося скоригувати графіки доставки, і тепер клієнти із Закарпаття отримуватимуть посилки швидше, ніж до цього». Окрему подяку висловлю нашим партнерам, орендодавцям, власникам будівлі, які постраждали від цього лиха разом з нами. Вони швидко надали приміщення для терміналу на час, поки проводитимуться відновлювальні роботи. А на місці пожежі досі працюють фахівці, обстежують приміщення та з'ясовують причини загоряння. Тож висновки будуть згодом. І знову акція протесту. Жителі Виноградівщини вийшли на дорогу, перекривши проїзд автомобілістам. Люди кажуть, понад 3 роки дорога сполученням Виноградів-Теково повністю вкрита вибоїнами. Оскільки їхні численні скарги та заяви представників влади не чують, привернути увагу до проблеми якості доріг вирішили радикальним способом. Жителі Виноградівщини знову заблокували проїзд автомобілістам з вимогою відремонтувати дорогу. Люди кажуть, за 3 роки жахливого стану автошляху Виноградів-Теково на акцію протесту виходили тричі. Якщо від Літок брати Теково, Дяково, там 11 кілометрів.
дороги. Ми ремонтують. Попри затор на дорозі, який створили учасники акції, автомобілісти не скаржаться. Мені треба з Королева Виноградова по нормальній дорозі 10 хвилин, а зараз їду 50 хвилин. То зможете самі посудити. Дивіться, які дороги, що дійсно не можна пройти. Люди вже такі на нервах, як кажуть. Але в нас теж є свої справи. Якось ми за цю акцію не знали. Мені, наприклад, треба йти додому, а не можна пройти. І вже невозможно взагалі. Автобуси ламаємо. Графік у нас, робочих возимо, рейсовий автобус. Та люди теж так само. Бо робочих теж возимо. Май раніше треба вставати їм, май пізніше вдома, віддохнути їм треба. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Галас каже, на цю ділянку дороги вже звернули увагу. Цього року її буде відремонтовано. Виготовлена проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза, проведено тендер. Є переможець тендеру, МЕГО ЛТД, дорожня компанія, який через Прозоро виграв тендер, він найменшу пропозицію дав. І більше того, із цим підрядником підписано договір. Якщо ж підрядник не виконує умов договору, пан Ярослав каже, тендер буде розірвано й оголошено новий. Юлія Тимошенко виступила категорично проти передачі в концесію українських портів. Про це лідер «Батьківщини» зазначила під час зустрічі в Одесі із представниками вітчизняних портів. Вона повідомила, що її фракція зробить усе для того, щоб у парламенті ухвалили відповідний законопроект. Ймовірно, він буде внесений до порядку денного Верховної Ради вже у перший тиждень роботи у вересні. За словами Юлії Тимошенко, наразі концесія в Україні – це приватизація без купівлі. Цитую, береться успішне держпідприємство, приходять аферисти, які привласнюють його без грошей, забирають всі фонди і успішні технології. Скорочується частина колективу, заморожуються заробітні плати, а потім починають ділити інфраструктуру. Забирають фінанси, не вклавши жодної копійки. Вислухавши виступи працівників портів Одещини, лідер «Батьківщини» запропонувала спільно підготувати план подальшої співпраці із чіткими пропозиціями вирішення усіх наявних проблем і зробити його частиною нового економічного курсу. Він передбачатиме докорінну зміну роботи Нацбанку, податкової системи, вартості кредитів, а також зняття бюрократичних перепон для розвитку економіки. У Мукачеві відбулася 44-та сесія міської ради 7-го скликання. Депутати на засідання розглянули 37 питань. Серед них освітні, медичні, економічні. Також депутати дали згоду на добровільне приєднання Павшинської, Нижньокоропецької і Лавківської сільських територіальних громад. У Мукачеві відбулася 44-та сесія міської ради 7-го скликання. Депутати на засіданні розглянули 37 питань. Серед них – освітні, медичні, економічні. Також вони дали згоду на добровільне приєднання Павшинської, Нижньокоропецької та Лавківської сільських територіальних громад. За це проголосували одноголосно. Вивчити думку мешканців Мукачева, чи вони хочуть, щоб до нас приєднувалися села. Поясню чому. Приєднання сіл несе за собою бюджетні витрати. Тобто у нас досить багато проблем у місті і на їх вирішення нашого бюджету, м'яко кажучи, не вистачає. А якщо ми приєднуємо ще території, це означає, що і на ці території нам треба і виділяти гроші на освіту, і на садочки, і на комуналку, і на проводити водопостачання, каналізацію у ці села, дороги робити. Тобто це величезний тягар для бюджету. Ні один чиновник, ні один депутат, ні навіть сесія в загальному не звернулася до наших мешканців, не почула думку наших мешканців. Ми повинні розуміти, мешканці вибирають депутатів, депутати відстоюють їх точку зору. На жаль, цього немає, тому що ми вибрали тих, які сьогодні ділять політику тих правлячих сил, які керують сьогодні міськраді. Говорили на сесії про підтримку Мукачівського водоканалу, зокрема зміни до програми формування водопровідної та каналізаційної системи. Програма на 2018 рік розрахована на 72 мільйона гривень. Із 72 мільйонів гривень за 8 місяців поточного року водоканалом було використано лише 98 тисяч. І, наприклад, за червень місяць водоканал підняв біля 750 тисяч кубометрів води. Із них до споживачів дійшло лише 195 тисяч. Тобто бачимо, що втрати складають біля 70%.
Тому я думаю, що це першочергове завдання – здійснювати реконструкцію, модернізацію цього підприємства. Але ми бачимо, що за 8 місяців було вкладено лише 98 тисяч, і робота в цьому напрямку не ведеться. Тому було в мене логічне запитання, чому саме так тормозиться робота в цьому напрямку. На що я так відповіді не отримав. Також депутат Казибрід наголосив на тому, що з часом заборгованість водоканалу не зменшується, а навпаки зростає. На початок 2018 року загальна заборгованість перед водоканалом, це і населення, і юридичні особи, становила 11 мільйонів гривень. За 7 місяців ця заборгованість не те, що не зменшилась, вона зросла на 3 мільйони. Тобто заборгованість на липень вже становила 14 мільйонів. Тому що бачимо, що крім технічної роботи не ведеться робота і абонентського відділу, який повинен був працювати на, хоча б на стабілізацію цієї заборгованості перед водоканалом. Але роботи не ведуться, і ми просто з року у рік на сесії завжди чуємо, що водоканал розвивається, водоканал щось робить, але фактично результатів роботи ми цієї не бачимо. Збільшили депутати фінансування медичних та соціальних програм у місті, затвердили список обдарованих і талановитих учнів шкіл естетичного виховання. Також мають намір забезпечити належним централізованим водопостачанням жителів вулиці Космонавтів. Це мікрорайон Шипка. Просимо підтримати рішення про звернення до Державного космічного агентства України, Національного центру управління та випробувань космічних засобів з метою безоплатної передачі об'єктів нерухомості, земельних ділянок та обладнання пункту водопостачання і станції другого підйому, Західного центру радіотехнічного спостереження на баланс виконавчого органу Мукачевської міської ради у власність територіальної громади міста Мукачево. Наступного разу міські депутати зберуться вже у вересні. Заборгованість із виплати зарплат на Закарпатті з початку року збільшилася на понад 2,5 мільйони гривень. Зараз розмір боргу – 4 мільйони 907 тисяч гривень. 88% цієї суми боргують економічно активні підприємства. Про це йшлося на засіданні профільної комісії в облдержадміністрації. Повністю відсутня заборгованість у містах Берегово і Хуст, а також Великоберезнянському, Виноградівському, Міжгірському, Перечинському, Сволявському, Хуцькому і Рахівському районах. Жителю Хуцького району обстріляли автомобіль. Сам чоловік обвинувачує в цьому прикордонників. Фотографії кулі, яка застрягла у радіаторі, опублікував місцевий активіст Роман Келемен. Він стверджує, що стріляли в автомобіля жителя села Яблунівка із пістолета Макарова. Випущено було 8 куль. Водій і його пасажир не постраждали. За словами Келемена, вогонь по машині відкрив начальник прикордонної застави. У відділі комунікації поліції області підтвердили, що власник авто звернувся до них із заявою. Водночас машина чоловіка фігурує в іншому кримінальному провадженні, яке розпочате за зверненням прикордонників. Ті стверджують, що мешканець села Яблунівка намагався наїхати на військовослужбовців. Зараз відкриті два кримінальні провадження – за хуліганство і погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Поліція встановлює усі обставини цієї події. Міського голову Ужгорода Богдана Андрієва Закарпатська прокуратура підозрює у співучасті в підробці документів за попередньою змовою, а також у розтраті в особливо великих розмірах. Про підозри чиновнику уже офіційно повідомили. 29 серпня прокурором Закарпатської області оголошено про підозру меру міста Ужгорода за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 28, частина 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Правоохоронці перевірять роль мера міста Ужгорода, теперішнього мера, у можливому сприянні підприємцям, які здійснювали реконструкцію пам'ятки архітектури місцевого значення «Совине гніздо» у заволодінні привласненні 6,5 мільйонів гривень. Нагадаю, обвинувальний акт щодо засновника фірми, яка проводила реконструкцію «Совиного гнізда», та інженера із технічного нагляду скерували до суду у лютому. Їх обвинувачують у привласненні та розтраті 6,5 мільйонів гривень, які були виділені на реконструкцію пам'ятки. Наразі ж правоохоронці вивчають причетність Богдана Андрієва. У свою чергу міський голова на камеру ситуацію не коментує. Однак на офіційному сайті міської ради розмістили наступне повідомлення. Сьогодні, 29 серпня 2018 року, у першій половині дня обласний прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк вручив Ужгородському міському голові Богдану Андрієву підозру щодо обставин реконструкції культурно-історичного центру «Совине гніздо». Разом з тим інформуємо, що є офіційна технічна документація з державного органу, яка підтверджує відсутність матеріальних збитків, які б спричинили фінансову шкоду державі або громаді міста. Ці матеріали наразі оформлюються захисниками та згодом.
згодом будуть подані до органу досудового розслідування. У прес-службі міськради додали, що тендерні процедури із реконструкцією совиного гнізда були проведені за попереднього міського голови. Тоді ж розпочалися і роботи. Обставини вбивства 48-річного мешканця Хуста встановлюють поліцейські, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Тіло 48-річного чоловіка виявили учора о 20:43 біля його автомобіля «Рено Логан» у селі Велятин. Хуський активіст Роман Келемен уточнив, тіло і машину знайшли місцеві рибалки біля моста через річку Тиса у покинутому Корівнику. Чоловік загинув від двох ножових поранень. Поліція відкрила кримінальне провадження за умисне вбивство. Тривають слідчі дії. Чотирьох нелегальних мігрантів затримали правоохоронці у селі Оноківці Ужгородського району. Їх виявили поліцейські та представники міграційної служби сьогодні на початку доби. Іноземці, серед яких троє чоловіків та одна жінка, віком від 21 до 24 років, потрапили до України в якості туристів легально. Вони без належних документів намагалися перетнути кордон і потрапити до Німеччини. Зараз поліція встановлює усі обставини справи. У діях правопорушників вбачаються ознаки злочину – незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Майбутнє лісу у руках лісівників. Лісовідновленням займаються у всіх лісництвах Закарпаття, не виняток і Брустулянське на Тячівщині. Там фахівці вирощують і доглядають за лісовими насадженнями на спеціально відведених територіях, розсадниках, площа яких сягає 5 гектарів. Які лісові культури там вирощують, дізнавалися мої колеги. 18 лісових розсадників розмістилися на 5 гектарах Брустулянського лісництва, що на Тячівщині. 10 з них тимчасові, решта постійні. Того року ми заклали у Турбацькому та Лопухівському лісництві два нових лісорозсадники. Загальна кількість посадкового матеріалу, яка у нас вирощується, складає від 5 до 7 мільйонів штук на гектар. Щорічно впроваджується у лісові культури до 1,5 мільйона. Решта ми десь відпускаємо на сторону для з метою озеленення і так далі. Вирощуванням та доглядом за лісовими насадженнями займаються інженери з лісовідновлення. У складі Брустурянського лісництва таких фахівців троє. Лісонасінева та лісорозсадницька справа передують висадці саджанців у живий ґрунт. Один гектар цього року було заліснено. Ви бачили, яка приживленість. Я думаю, що відсотків 97-98 є приживленості. Її видно дуже зблизько, бо так як стандартними саджанцями садить, стандартні саджанці від 12 до 15 сантиметрів, прирост дуже маленький, там 2-3 сантиметри, прирост вже пійде на слідуючий рік, так як уже та ялина, яка прийшла з питомника, вона адаптувалася зараз на цю територію, бо там у питомниках, де у нас в лісових розсадниках, вони ростуть, та там дуже багата почва. У розсадниках вирощують, крім основних лісоутворюючих порід, самшит вічнозелений, туя західна, дуб червоний для озеленення, для екзотики кедр європейський. Осіннє лісовідновлення ми не практикуємо в зв'язку з ранніми осінніми заморозками. Десь років десь ми практикували, але потім відбувалося перемерзання посадкового матеріалу, лісових культур. В зв'язку з цим ми проводимо весняни. Цього року ми посадили, наприклад, посадки лісових культур 62 гектари і 192 гектари сприяння природному поновленню. Тобто ми створювали часткові культури, яких там не вистачало на тій лісокультурній площі. Ступінь приживлюваності саджанців лісівники встановлять у жовтні після інвентаризації. Проте практика показує, що 90% саджанців зазвичай приживаються. Тих, хто віддав життя за Україну, вшановували в Ужгороді. На театральній площі люди зібралися із нагоди річниці боїв біля Іловайська у 2014 році. У центр міста прийшли військові, волонтери і священники. Побували там і наші журналісти. 368 українських бійців загинули, 158 і досі вважають зниклими безвісти. 429 поранені, і це тільки офіційні дані. Насправді, хто знає, скільки героїв полягло того кривавого серпня 2014-го? Це артилерія. Прямих боїв з українською стороною вони уникають. Українцям вдається не допустити подальшого просування противника вглиб території. Іловайський котел – найстрашніші бої, які пригадує Микола. Хлопця від загибелі врятувала хвороба. Відправили солдата тоді в село Дзеркальне, однак і там було не солодко. Бойовики атакували, а відбиватися було нічим. Відтак потрапив у полон. Та як звільнився, довго не зміг змиритися, що більше не побачить десятки своїх друзів.
Багато було друзів, багато людей, з якими ми призивалися, з якими разом служили, з якими провели літо 2014 року на Сході. Їхня справа живе, і ми продовжуємо боротьбу. Ми не забуваємо про них, нас святий обов'язок про них пам'ятати. Чимало ужгородців, як і Микола, вважають обов'язком пам'ятати тих, хто ціною власного життя боровся за мирне небо суверенної України. Знак шани полеглих прийшли на площу Театральну, аби пом'янути героїв нашого часу. Це наша країна, це наш цвіт нації, це наш народ, наша батьківщина дана нам Богом. І ніхто не сміє ступати на цю землю, ступати ворогом, ступати озброєним і тим більше убивати найкращих людей в світі. Тому ми тут і вічна пам'ять нашим хлопцям. Хвилина мовчання, молитва, палаючі лампадки та перев'язані чорними стрічками квіти. Без зайвого офіціозу пом'янули ужгородці загиблих в Іловайську. Шанували та подякували солдатам за мир, за свободу, за життя. Дякую воїн і дякую тим, хто воює. Слава Богу, що вони є, що є такі патріоти України. Ми завжди за них дякуємо. Я їм хочу низько вклонитися і подякувати за це. Слава Україні! Героям слава! Традиційно щорічну спартакіаду серед патрульних поліцейських провели у Мукачеві. Першим етапом було плавання, попереду ще три. У першому змагалися 6 команд, серед них інспектори поліції, працівники апарату і групи тактико-оперативного реагування. Хто у підсумку став найкращим, розкаже Євгеній Пасічник. 29 серпня пройшов перший етап щорічної спартакіади серед патрульних поліцейських Закарпатської області. За перший змагалося 6 команд управління. Серед них інспектори поліції, групи тактико-оперативного реагування та працівники апарату. Перше – це 50 метрів вільним стилем хлопці. Другий етап було 100 метрів вільним стилем хлопці. Третій етап – це дівчата 50 метрів вільним стилем. І останній – це естафета. Змішана, два хлопці, останній етап – дівчина. Основна мета проведення змагань – це вдосконалення спортивних навичок патрульних, пропаганда фізичної культури та популяризація здорового способу життя. Ми вибирали максимально ті види, які, види спорту, які наближені до виконання службових обов'язків. Тобто це буде і біг. Часто густо приходиться десь когось затримувати і доганяти, біжати. Усі учасники змагань в один голос кажуть, головне не перемога, а участь і, звісно ж таки, командний дух. Я вже беру вдруге участь у подібних змаганнях. В минулих змаганнях я здобула друге місце. Цього разу вдалося показати набагато кращий результат, а саме здобути друге місце серед жінок. В команді офіс здобув перше місце. У здоровому тілі здоровий дух. Сподобалось дуже. Правоохоронці стверджують, у змаганнях брали участь із задоволенням. Наступний етап спартакіади – це стрільба із пневматичної зброї, змагання із атлетики та перетягування канату. Всі показали командний дух, була і естафета, і кожен боровся вже за свій результат і окремо також. Плели дівчата 50 метрів, хлопці 50 метрів, а також хлопці ще і 100 метрів. Показала результат третє місце. У першому етапі спартакіади перемогу здобули працівники апарату управління, друге місце – патрульні роти тактико-оперативного реагування, а третє місце – посіла перша рота управління. Результатами усі залишилися задоволені. Кажуть, з нетерпінням очікують наступних етапів змагань. Нові ужгородські автобуси проходять тестування. 10 автобусів «Електрон» купили за 54 мільйони гривень у лютому цього року. Користуватимуться ними комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт». У серпні автобуси мали вийти на маршрути. Тепер же в міськраді повідомили, що транспортні засоби зараз на завершальному етапі виготовлення. Перші автобуси проходять обов'язкові тестування. Прибуття автобусів в Ужгород очікується у першій половині вересня.
Закарпатський народний хор відтворить атмосферу Ужгорода початку ХХ століття. Арт-моб із назвою «Зазирнім у минулость» готують до Дня міста, який відзначають 15 вересня. За словами художнього керівника хору Наталії Петій-Потапчук, презентації тогочасного духу здійснять за допомогою одягу, мелодій, пісень і танців. Хор розташується у різних локаціях, окремо задіють оркестрову групу і артистів балету. Також запрошені актори обласного театру «Ляльок Бавка», студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв та вихованки школи моделей «Астар». Стартує захід із початку вулиці Корзо від набережної Незалежності. Основна частина програми відбуватиметься на перехресті вулиць Волошина і Корзо. Там артисти залучатимуть глядачів до спільних пісень і танців. Завтра у випуску новин розповімо про таке. Підготовка до навчального року. У батьків закарпатських школярів останні дні підготуватися до школи. Мінеральний гейзер – унікальний гідрологічний об'єкт у селі Бучкове на Міжгірщині. Щороку відвідують тисячі туристів. Такі ми побачили основні події 30 серпня журналісти телеканалу М-Студіо. Цим завершуємо. На все добре.